Що це він оставив? Це що, гумивач? Це, мабуть, тестує, чи замерзне, чи не замерзне. Бо вчора казав, що цей гумивач при мінус 10 замерзає. Це він залитий. Не знаю. Чуєш, а що там за гумивач стоїть на вулиці? А то я перевіряю, що замерзло в машині чи ні. Я, в принципі, так і думала. Ні, щоб купити той, який до мінус 20 чи скільки видержує. Він цей провіряє. Ох, я Артем був. Так, йдемо зараз уже за Дашою. Подзвонила, каже, ще швидко мене, каже, не забирайте. Вона там і жила в тій школі. Коли живеш уже більше 10 років, Артем, що ти сказав на це? Куди ми їдемо? На какао. Какао. Ти не проти зі мною какао? Ні, Артем, ти приглашаєш? Так. Їдемо, коротше, вирішили, що виїхали щось ми рано. Ми подивилися, 2.38, у нас там мінус 7. Вже на хвилиночку потепліло. Якого беня ми випарилися. Ми оце, якщо приїжджаємо раніше, Даша з подружкою же ж там гуляє, її забирають рівно в 3.05. Ну, мама просто її в цій школі працює, ми з нею можемо. І вони там, коротше, оце тусять. І якщо ми приїжджаємо раніше цього часу, то вона ще й на нас може образитися, що ми рано забрали. Тому вирішили поки до школи з'їздити випити какао. І скарочку переходимо. Що? Ні. Чого? Того. Чого? Я не курю. Оце ти, блядь, подмаш, це ти ляпнеш. А тоді люди мені кажуть, що Віка, ти зранку виходиш на вулицю, наверно, на перекур. А це потім... чого ж ти виходиш? Ти хоч правду людям скажи. От брехло, блін. Ну чесне слово. Таку погоду можна вийти тільки за цим. А потім докажи, да, оце? Що то не це. Ох, я Артем, блін. Взяла собі маленьке какао, блін. Це було велике. Мені відерце. Угу. Ну, таке смачне. Поморозимо трохи, 2 хвилини жопу на вулиці. Вип'ємо та й поїдемо. Добрий день, це поліція. Ми вашу дочку задержали. Це по-настоящому заява лежить у вас. Ага, заява. А за що ж доньку мою затримали? Що вона телефон собі принесла в школі. А я їй казала, щоб телефон в школу не носила. Дашух, ну розкажи нам, як сьогодні день у школі? Класно? Тільки сядь нормально, добре? Так, як ми з тобою говорили. От так правильно. Що там сьогодні другани твої? Всі були в школі? Так. Да. Дві наліпки отримав? Це фізкультуру. Ага. Шоки. І просто наклейку, і за математику. Математика? А я бачила, вчителька щось самостійна, да, там була у вас якась? Так. Да, молодчинка. Даш, ким ти хочеш стати? Тренером по плаванню. А ти вже думаєш, що ти готова? Даша, коротше, сказала, що вже визначилась з професією. Буде тренером по плаванню. Можна вже записуватися до тебе? Так, да, записуюся. Хорошо. 3000 гривень. Одне заняття? Більярд. Не поняла. Якщо тут... будеш балакати, то 1000 гривень. Що мовчу? Молодець. Ромашка. І Волошка. Угу. Умнічка. Ромашка була біла. А у Волошки. А у Волошки були квіти. Круті. Роліт.
Даша достала хомяка. Їжі йому наклала туди. А він не виходить. Та він там за той тир сидить. Ого! Привіт! Привіт! Ти що, спав чи що? Давай запускаємо сюди. А, статі хомяк. Не розумію, що це таке. О, каже, їжу знайшов. Нормальненько. Більше сюди не можна. То ти йому ще понакидуй. Бачу, він насінька оце любить. Рюкзак зібрала, фізкультура, плюс цукерки вигребла останні, які були вдома, забула, бо вчителька писала, що завтра буде якийсь ансамбль приходить там колядувати ніби. Ну, знаєте, дітки тільки повиходили після канікул вітати зі святами, і якийсь там невеличкий збір буде для військових, поклала ще плюс 100 гривень. А так, коротше, цукерок, це що було.